Забудьте все, що ви знаєте про Італію. Це Сицилія. Формально регіон Італії, а по факту зовсім інша держава. Із власними законами, президентом і столицею – містом Палермо. А ще з найвищим діючим вулканом у Європі – Етною, що періодично прокидається, а люди спокійно живуть поруч і частенько витирають вулканічний попіл із балконів. Тут можна знайти райські містечка з лимонними деревами і тишею, а всього за кілька кілометрів – міста, просякнуті мафією та шумом, де звичайна поїздка на таксі перетворюється на сцену з «Форсажу». Ми вирушили на цей острів, щоб побачити приховану Італію. Таємничі Ліпарські острови, ідеальну Таурміну, бунтівну Катанію та неспокійне Палермо. А ще скуштувати справжню сицилійську кухню. І потрапити в пригоду просто біля кратера вулкана. То чому ж Сицилія – це любов з першого погляду і водночас чому це місце не для всіх? Давайте починати. Сицилія – це найбільший острів Середземного моря. Але головне не розмір, головне – розташування. Бо якщо уважно подивитись на карту, видно, що вона не так під Італією, як між усім одразу. Зліва Туніс, справа Греція, зверху материкова Італія, а знизу вся Північна Африка. Архітектура тут виглядає дуже цікаво якраз за рахунок того, що тут змішалися кілька архітектурних стилів. Чому так? Тому що Сицилія була під владою греків, римлян, арабів і навіть іспанців. Всі вони лишили тут свої відблиски і, як результат, зараз Палермо – це, як скажімо, музей під відкритим небом. На одному острові гірські хребти, пляжі, вулкани, цитрусові сади, солоні озера і села, куди Google Maps ще не дійшов. І все це в межах пари годин на авто. Від краю до краю всього 250 кілометрів. Але за ці 250 змінюється клімат, ландшафт і навіть менталітет. А ще сицилійці не люблять, коли їх просто називають італійцями. У них своя культура, своя їжа і свої правила. Теоретично, Сицилія – це Італія. Практично, запитайте будь-кого на острові і вам скоріш за все скажуть – ми не італійці, ми сицилійці. І це не жарт, не фольклор і не національна гордість. Це факт. Бо Сицилія має власну конституцію, власний парламент, власного президента і статус автономного регіону з особливими повноваженнями. Формально один із 20 регіонів Італії, але на практиці держава в державі. Причини історичні. Сицилія стільки разів була незалежною, окупованою і повсталою, що просто звикла вирішувати все сама. До об'єднання Італії вона двічі була королівством. І коли у 1861-му вся Італія стала єдиною, сицилійці на це подивились десь так. Ну, окей, але ми окремо. Різниця відчувається в усьому. На півночі економіка, бренди, костюми і пунктуальність. Тут апельсини, мафіозна спадщина і хаотичний трафік. На материку класична італійська кухня, а тут рисові кульки аранчіні і овочеве рагу капоната. Але до цих шедеврів ми повернемось трошки пізніше. А ми вже у Катанії. Це друге за величиною місто острова, і вже їдучи на таксі, ми розуміємо, що є речі, до яких не можна підготуватись. І дорожній рух на Сицилії – одна з таких. Правила тут не те, що порушують, їх тут просто розмазують. І якщо ви звикли сподіватися, що інші учасники дорожнього руху дотримуються всіх правил, то це точно не по Сицилію. Тут вам буде трошки некомфортно. Пішохідний перехід – просто декорація. Подвійна суцільна лінія – так, тож не для всіх. Смуги, ну, теоретично вони є, але практично смуга руху тут там, де ти встиг проскочити. І, чесно кажучи, після Неаполя, я думала, що мене вже жоден трафік просто не здивує, але ні, в Сицилії точно здивував. By the way, why people are driving like this in Catania? Good question, I don't know. Це Алессіо, сицилієць, обожнює вулкани і все, що з ними пов'язано. Тож саме він буде знайомити нас з вулканом Етна, але трошки пізніше. You saw me, I get upset every day. We don't like to respect the law. So as you can see, traffic lights are useless, pedestrians will last. There's a lot of people who drive almost without license, without the insurance.
Ви спитаєте, на що мені банани? Я ж начебто тільки з таксі вийшла. Розповідаю. Значить, питаємо, скільки коштуватиме 5 євро, як тільки сідаємо в авто, уже 15 євро. Трошки сторгувалися на 13, доїжджаємо сюди, даємо 20 євро, він такий, немає решти, прийдеться давай 20 євро. Кажу, ось тут є, типу, ларьки, можна піти то розміняти. Він заходить і одразу італійською мовою, я італійську не знаю, але мені здається, там було щось на кшталт. Скажіть, що у вас немає решти. І всі такі, заходимо в один, заходимо в другий. Кажу, окей, забираю в нього 20 євро, кажу, типу, дайте мені, будь ласка, один банана. Ну, типу, вони дають банана, 2 банана, дають решту, я така даю шах і мат. Якщо коротко, Катанія не схожа на типове середземноморське місто. Вона не гладенька, не вилизана, не туристично ідеальна. Катанія – це не просто ще одне місто Сицилії. Це місто, яке падало, відроджувалося кілька разів. По-перше, воно страждало від уламків землетруса, по-друге, від вулкану Етна, який, до речі, за моєю спиною. Але кожного разу місто відроджувалося. Місто буквально побудоване з лави. Чорні камені під ногами – це базальт. Скажімо, застиглі сліди Етни. So low buildings, everything is made by basalt, the black volcanic rock. І от стоїш ти в цьому місці, дивишся на чорно-сірі стіни і починаєш розуміти, тут все не про глянець, а про характер. Чистота в Катанії – це питання філософське, тут не буде стерильності, як, скажімо, в Швейцарії чи хоча б в континентальній Італії, але це, знаєте, як стара книга, яку навіть не хочеться протирати від пилу. Але за цим пилом реальна, дуже матеріальна проблема – сміття. І не просто пакети біля урн, а ціла система, на якій заробляють мільйони. У Катанії лише одне сміттєзвалище на всю східну частину Сицилії. І понад 200 тонн відходів щодня. Це не просто цифри, це сфера, де крутяться величезні гроші. Будувати нові сміттєпереробні заводи – логічне рішення, але місцеві проти, бо тут ніхто нікому не довіряє, особливо, коли йдеться про великі контракти. І не дарма. Dump was managed by some mafiosi family until 4 years ago. Now he's in jail. The boss and his 2 sons, but he still managed some business from the jail. Колись це називалося піццо, але не ця. Піццо – це так звана плата за захист. Її розмір залежить від розміру вашого підприємства. Якщо це кафешка чи магазин, це може бути кілька сотень євро на місяць. Якщо ж це якесь велике підприємство, то суми взагалі до неба лізуть. А захист приходив сам, без попередження і завжди дуже ввічливо. Але всі знали, що буде, якщо відмовишся. Зазвичай пропозиція надходила від мафії. Представники Коса Ностра приходили до власника бізнесу і пропонували так званий той же самий захист. Відмова від такого захисту могла призводити до будь-яких наслідків, в тому числі підпал, викрадення майна, фізичне насильство і навіть вбивство. Сьогодні це вже не виглядає, як у фільмах. Без автоматів, без погроз. Мафія просто змінила локацію. І тепер сидить не в Сицилії, а в північній Італії. Там, де тендери, будівництво, тіньові схеми і великі гроші. Але, звісно, не вся Сицилія про мафію, сміття і трафік без гальм. Бо варто виїхати трохи далі з Катанії, і Сицилія раптом стає тією самою Італією з ваших уявлень. Затишні вулички, ідеальні краєвиди, аромат еспресо в повітрі і привітні італійці, які запрошують у гості, навіть якщо ви просто проходили повз. І саме такою ми побачили Таорміну, містечко всього за годину звідси, а ще Ліпарські острови, недалеко на карті, але добиратися доведеться на паромі. Про це все трохи пізніше. А зараз головна причина, чому ми приїхали саме в цей регіон – вулкан. І Алесіо вже чекає. Сідаємо в наш транспорт і рухаємося в бік вулкана. На щастя, далеко не всі водії водять так імпульсивно. А оскільки Алесіо бував на Етні не раз, дорогою він видавав одну історію за іншою. Про те, чим є цей вулкан для місцевих і що тут взагалі коїться останні роки. І поки ми ще в дорозі, пропоную трохи заглибитись у контекст. Бо просто знати, що попереду Етна – це одне, а от зрозуміти, що це за вулкан – зовсім інше.
Етна. Просто слово, а вже страшно. Але ні, ми не в фільмі про апокаліпсис, хоча іноді здається, що саме так усе і починалося. Вулкан, якому офіційно вже понад 500 000 років, неформально вічність. І він досі не на пенсії. Етна не прикидається сплячою. Вона активно нагадує про себе. Викиди, вибухи, потоки лави, за останні 20 років сотні вивержень. Деякі настільки видовищні, що їх транслювали в прямому ефірі, як футбольні матчі. As you can see, guys, there's some smoke. See at the top? That is steam, water vapor. Okay? Because it's active. Yesterday by night made an eruption, made a big explosion. There was a couple of fountain of lava fountain, but just a couple of hours. Last month was pretty active. We have this big flow that traveled for 5 kilometers almost, destroying a famous track. Але чому вона не знищила все навколо? Тому що сицилійці звикли. Бо тут навіть туристичні маршрути проходять вздовж старих лавових потоків. Мовляв, ось тут у 2002-му все залило, а праворуч – виноградник, бо ґрунт після лави просто мрія для винограду. І от вам парадокс – гора, яка знищує, водночас живить. Etna probably is a female name, but we don't know the exact origin. There's different legends about it. And for us, it's a sort of big mother above us that protects us. Yep. You can see it from everywhere, especially in the cities. Protect, not destroy. For the people, actually, it's a young volcano, so it's still quiet at the moment. But yeah, until now, gave us a sort of protection and survival. Gave us also a lot of fertile soil, and so it's just a compromise. We're not crazy living at the foot of a cave. Щодо громадського транспорту, на Сицилії все складно, а особливо, якщо ви раптом вирішили підкорити Етну. There's buses, but not so many. Especially to Etna, there's like one. Кілометр за кілометром змінюється усе. Зелене зникає, кущів усе менше, дерева останні. Замість них – чорна, пориста, безжиттєва земля. І ти наче не їдеш, а переносишся у якусь постапокаліптичну версію Марса. Отже, зараз ми на стартовій точці біля підніжжя Етни. Тут усе виглядає ще спокійно. Поруч кілька кафе, сувенірні лавки, парковка і центр для туристів. І ось перша зупинка, скажімо, стартова точка. Тут є різні сувеніри, можна взяти їжу, випити кави або, як мінімум, сходити в туалет. Отже, план такий. Беремо перекус, який дуже гарно смакує на вершині, вдягаємо спорядження та отримуємо швидкий інструктаж з техніки безпеки. Перші кроки по вулканічному ґрунту м'які, але все одно дивні. Ніби йдеш не по землі, а по декорації до фільму про Марс. Отже, попереду гіпнотична подорож повз застиглі хвилі лави і залишки природи, які тут дивом навчились виживати. Загалом наш маршрут 6 кілометрів. Це така непогана розминка перед нашим хайкінговим сезоном, адже плануємо цієї весни багато назнімати гір, різних гір.
scratch. Кажуть, що ось ці всі рослини, ромашки, що вони запобігають виверженню, тому вони тут дуже важливі. І схоже, природа тут не дуже дружелюбна, дивлячись на ось ці от колючки. Зараз середина квітня, але місцями на вершині все ще зима. Вночі температура може опуститися до нуля або навіть нижче, тому відчуття, що весна ще десь там, внизу. Коротше, як бачите, на цих вершинах можна зустріти сніг. Тут може бути снігу в залежності від сезону від 5 метрів до там, не знаю, там 10 сантиметрів. Ну і також, як бачите, тут природа просто геть безжиттєва. Єдине якісь каміння, лавові потоки, які вже застигли. І ось такий ось чорний ґрунт, по якому таки досить складно підніматися. Ось тут така ділянка дороги, де тане сніг, і оцей вулканічний пил, він стає мокрим, плюс породи. І значно легше йти, бо коли чисто ось цей ось пил, цей пісок, то дуже складно. Це так от набирається стільки піску, ти грузнеш, йдеш, складно, немає від чого відпихатися, як от ось ці от породи, то це чудово. І чим піднімаємося вище, тим краєвиди стають все помпезніше. Але попри красу навколо, не варто забувати, що це все ще активний вулкан. Тож і ризики тут зовсім не декоративні. Уявіть, через активність вулкана можуть навіть авіарейси скасовувати. Приходить мені сповіщення від Ryanair, що слідкуйте за новинами, оскільки сьогодні була помічена якусь особливу активність вулкана Етна, і відповідно рейси до Сицилії і від Сицилії можуть бути, скажімо, затримані або взагалі скасовані. Тому, будь ласка, включайте пуш-сповіщення і слідкуйте. Дуже сподіваюся, що ми додому таки потрапимо, тому що застрягнути тут, брати додатковий якийсь рейс може бути складно. Йти самостійно без гіда ми б не радили. Погода, рельєф і сама Етна можуть змінюватись швидше, ніж здається. І взагалі дивно, що прямо на діючому вулкані стоїть канатка. Здавалося б, фінансовий ризик божевільний. Але, схоже, попит настільки стабільний, що це питання давно вирішене. Вулкан активний, але прибутковий. Бізнес тут, в принципі, як і кругом, це чисто твоя відповідальність, твої ризики. І, відповідно, ось підйомник, він кілька разів пошкоджувався, тому що виверження, воно все пошкоджується. Але справа в доході, тому що зазвичай вони отримують 2 мільйони щорічного доходу. Минулого року навіть це було на 3 мільйони більше. І, відповідно, такий величезний дохід компенсує навіть ті пошкодження, які іноді стаються. Отак от, бузінес. І ось здалеку ці кратери набувають ще більш класичного їх вигляду, що вже жодних сумнівів, що це ось кратер, вулкан, небезпека, ну і водночас краса. But look at those craters. We're not on the sub-middle area. So why here there's craters? Why down there there's so many craters? There's more than 300 craters around the park. All of those are called lateral craters. And they were called eccentric eruptions. Why? Because during the way up, sometimes gas pressure can push, finding some other way and start to push on the flank, magma, okay, pushed by the gas. The gas is the propulsion, everything starts with the gas, okay? So start to push on the flank, breaking it and making an eruption on the flank, no? Like all those craters. Слухайте, Чорні гори, а це красиво. І якщо вже ви звикли до зелених гір і хочете чогось новенького, то ось такі от вулканічні вершини вас виразять. На вулкані ми вже були, але
не на такому діючому, і на кратер тоді не спускались, точніше у кратер. А зараз ідемо. І, мабуть, найбільшим моїм здивуванням є, що тут взагалі робить сонечко. Тут ні природи, ні нічого, а воно тут щось загубило. Без поняття. Ярослав каже, дивись, як тут тихо. Кажу, ще пак, серед кратеру стоїмо, чисто впадені такі, навколо гори. Зрозуміло, що тут немає вітру. До речі, ми знаходимося на південній стороні Етни. Цей бік вулкану відкритий, лагідний, сонячний і привітний до туриста. Лава тут давно охолола і навіть трава намагається тут укоренитися. А є інша Етна, північна. Тиха, безлюдна, без підйомників і кафе. Сніг тут лежить довше, а стежки складніші, з перепадом висот і характером. І хоча здається, що на вулкані нічого б не мало жити, то серед цих чорних пористих брил виживають лисиці. Your face is not so good. Is this your microphone? No. Look. Looks like your mouth. It's a fox. Nice. Sitting here. They used to sit waiting for the rabbits. Then Є ще кролики, ящерки, яструби і навіть дикі кабани в нижніх лісах. Це була шерсть лисички. Подумайте тільки, що ось тут, в такій місцевості, може спокійно бігати лисички. Тобто їм не тільки наші ліси, українські подобаються, а й ось таке от, власне, також. Ну а ще це все фільмування мені більше нагадує якусь іншу планету, а не якусь земну поверхню. Тому що, і навіть є така інформація, що НАСА готує тут свої марсоходи, які, власне, потім відправляє на Марс. Дуже цікаво спостерігати на ось цей ось ефект. Виходить, тут був сніг, мабуть, тому що сонце припікає і ґрунт чорного кольору, то в нас є ось таке ось випаровування, чи то навіть може нагадувати якийсь специфічний дим. Виглядає дуже таки заворожуюче. Ну, а розвагою тут можуть бути ось такі ось покатушки на снігу. Чудово, чудово. Отже, що я хочу вам сказати. Краєвиди чудові. Що мені подобається, що здавалося б Європа, але вона така різна. Ти підеш швейцарські гори одні, чорногорські інші, італійські, взагалі різні, причому в залежності від регіону. На півночі це в нас Альпи, на півдні та шукай вулкани, ледве не на кожному якомусь острові, півострові. Ну це щось, це дуже красиво. Ну і, мабуть, одним з кращих рішень було взяти ось піцу, ще там внизу. Зараз її тут смакувати. І, до речі, піца з кабачками – це, мабуть, щось дуже сицилійське, але дуже смачно. Дуже смачно. І щоб смакувало ще краще, запиваємо чайком. А ще дивимося архівні відео нашого експерта, які йому вдалося зафільмувати останнім часом. Okay? With some explosion in the back there were. That's the moon. It was beautiful. perfect. Nice tea. За порадою Алесіо для кращих вражень спускатися вирішили по-особливому. Мої враження прикольно, класно. Вау, ну цей спуск виглядає максимально крутим. От просто так вниз всі пішли. Добре, що є палки, для таких випадків дуже треба. Коротше, допоки голова свіжа, то хотілося б нам записати деякі враження щодо цього туру, скажімо. Перше, що коли ми бронювали цей тур, був вибір просто надзвичайно великий. І я думав, що коли вже забронював цей тур, що він буде такий, ну от слабенький, просто ми десь пройдемося на невеликій висоті і все.
А як виявляється, всього було от реально дуже таки в міру. Ми і пробіглися, це взагалі було щось дуже-дуже класне. Ще нам дали взуття, тому що наші кеди, вони точно би не витримали цього всього, і нам би їх 100% треба було б виконати. Лави ми не побачили, тому що це дуже сильно залежить від дня, від місяця. Тобто місяць назад тут реально була лава. Зараз теж лава трошки є, але вона під димом, дим над нею, і з-за цього її не видно. Хоча вночі гід каже, що буде її все ж таки видно навіть зараз, коли вона така, скажімо, не дуже потужно лється. Так, коротше, все, що ми бачили дим. Нам дуже пощастило з погодою, тому що також, коли ми готувалися до цієї подорожі, я думав, що там погода була дуже не дуже, лежало на той час багато снігу, і був великий вітер, і було хмарно, і я дуже переживав, щоб нам пощастило з погодою. А в цілому нам дуже сподобалося. Я реально вражений масштабами в порівнянні з Везувієм. Тут реально набагато більші масштаби, набагато цікавіше. Лави не побачили, але нічого страшного, зате отримали величезну кількість емоцій. Як сказав інший учасник туру, що може то й добре, що ми лаву не побачили. Так, може то й добре, Щоб дістатися на Ліпарські острови, ми приїхали в Мілаццо. Це невелике місто на північному узбережжі Сицилії. Саме звідси відправляються майже всі пароми на архіпелаг. Приїхали напередодні ввечері, переночували в готелі біля порту, бо на ранок у нас був чіткий план. О 7:00 сісти на паром до острова Ліпарі, а далі на Стромболі. Відстань до Ліпарі близько 40 кілометрів. Паром іде трохи більше години, на Стромболі вже ближче до 70 кілометрів. Тож готуйтесь провести в морі ще 1,5-2 години. Взагалі тут карти показують один порт, але насправді відправка здійснюється трошки з іншого. Це треба взяти до уваги, приходити зарані, а не бігти як ми. Але погляньте просто, які тут краєвиди. Я в шоках. Просто море, гори красивенні і світанок. Чарівно. Це не круїз і не приватний трансфер, звичайнісінький громадський транспорт з посадкою, паперовими квитками і табло, на якому слово «затримка» з'являється частіше, ніж ви б того хотіли. Тут все просто. Погода диктує правила. Сильний вітер, високі хвилі і ваш рейс зникає з розкладу. Місцеві тільки знизують плечима, море ж, а от туристи часто невдоволені. І, звісно, нам теж не вдалося уникнути пригод, але про це трохи пізніше. Сидіння тут, до речі, дуже зручні і, що логічно, вид на море просто з кожного віконечка. І чим мені надзвичайно подобається Італія, що тут багато пересування на паромах, і це додає такої своєї атмосфери. І, звичайно ж, сидіти і дивитися на те, як пливе кораблик, це дуже-дуже мені подобається. І поки ми в дорозі і милуємося ось такими ось видами, давайте розповімо, куди ми все ж таки направляємося. Ліпарі – це і острів, і місто. Так, без зайвих фантазій. Найбільший острів архіпелагу – Ліпарі, і головне місто на ньому – теж Ліпарі. Уявіть, якби Київ був столицею країни Київ. Зручно? Може й так, але спробуй потім поясни туристу, що ти їдеш у Ліпарі на Ліпарі. Тож, якщо раптом десь у цьому відео ви почуєте місто Ліпарі, а потім острів Ліпарі, знайте, мова йде про одне й те саме місце. Просто, скажімо, з різних боків. Тут ніби вся Сицилія, але в мініатюрі. І старовинна фортеця, і портове життя, і цитрусові сади, і вузькі вулички, яким байдуже до часу. Це не туристичний атракціон, це живе місто. Дуже подобається мені ось це поєднання живого міста з усією міською інфраструктурою, з ринками і водночас такого, милого, трушного містечка, де місцеві просто так вранці спілкуються одне з одним, просто побачивши на вулиці. Ліпарі – найбільший з Ліпарських островів. Але слово «найбільший» тут не означає «великий». Це острів, де за півгодини можна дійти з центру в найвіддаленішу бухту, де ніхто нікуди не поспішає, бо куди поспішати, якщо ти живеш у місті, схожому на курорт, тільки без курортної метушні. Тут немає мережевих кав'ярень і сувенірних кіосків на кожному кроці, замість них старі двері з потертими ручками, вивіски з кераміки і крики чайок, які тут звучать не як прикраса, а як нормальна частина звукового фону. Кольорові будиночки, цікаві елементи екстер'єру – це живе в найкласичній мегаполісі. А особливо вражають усі ось дворики, такі милі, такі кольорові горщики, кругом зелень, зроблено арками. І крім цього, ось є навіть ліхтарики. Тобто підозрюю, що ввечері це все вмикається і виглядає просто чарівно. Краса.
Тут двір – це не технічне місце для зберігання мотлоху, це мікросвіт. Італійці взагалі вміють робити красу без бюджету. Кілька горщиків, трохи герані, мотузка з білизною і плетений стілець. Ось і ідеальний кадр. Бо краса тут не концепт, а побут. Ось ще один красивенний зелений дворик. І як ми вже переконалися, що для італійців краса – це не розкіш, а просто стиль життя. Тому що насправді, щоб зробити якусь таку ось красивенну зону, дворик, багато грошей не потрібно, потрібно просто бажання. А зважаючи на те, що такі дворики тут реально практично всі, то можна зробити висновок, що це не як виняток, а скоріше як реально те, що вони роблять, що є в їхньому менталітеті. Але не варто думати, що Ліпарі – це просто острів тиші і зелених двориків, бо колись тут було не до тиші. Це був стратегічний форпост, у якому не давав спокою ніхто – від греків до піратів. Його штурмували, захоплювали, відбудовували, і кожна епоха лишила тут щось своє – від старовинних мурувань до легенд. А ще Ліпарі, як і більшість середземноморських островів, був місцем, де боролися різні цивілізації. І особливо його полюбили пірати, тому що тут супер ландшафти, які давали їм безпеку. І найбільше мені подобається ось ця ось фортеця, де літають кругом чайки, і це виглядає якось, знаєте, дуже магічно. І справді, у цьому місці щось є. Не музейне, не туристичне, а живе. Ніби каміння пам'ятає все, що тут відбувалось. Облоги, втечі, торги і любовні історії. От є такі локації, де хочеться зависнути надовго. Ліпарі саме з таких. Вулиці вузькі, як у Флоренції, але тут ніхто нікуди не поспішає. Повітря солоне, море поруч. Кава? Ну, звісно, кава. Куди ж без неї взагалі? Ідеальний сценарій – заварити кавуськи ще в готелі і піти мандрувати. При цьому не залежати від міської інфраструктури. Пити улюблений напій там, де хочеться. Ну от скажіть, що може бути краще? Тиша, море, легкий бриз. А тепер уявіть, ви берете улюблену кавуську і вона залишається гарячою годинами. Це Зожируш, японський бренд, який існує більше 100 років. Це технології, які дозволяють зберігати тепло і холод майже добу. Тобто, якщо вранці наливаєте свою кавуську, то ввечері можна ще пити теплою. Якщо взяти ось цю модель, це майже півлітра, тобто 2 великі чашки американо. Але можна взяти термос, там взагалі запас на весь день. Насправді японці вони дуже помішані на деталях, і я, чесно кажучи, трошки також. Тож тут покриття нон-стік, яке легко миється і взагалі не вбирає запахи. Тобто, якщо зранку у вас був чай, а ввечері кава, ніхто ніколи не дізнається. Маєш на увазі, що після твого лимонно-імбирного чефіру моя кава нормально смакуватиме? Насправді, вчора там був якраз таки мій імбирний. Magic. І якщо ви теж любите пити каву не тільки біля кавомашини, то ось вам QR-код, можете перевірити, що ще є в лінійці. Якість і стиль перевірено часом, а головне – гаряче залишається гарячим, а холодне – холодним. А ще є дещо, що дуже помітне, коли ти просто гуляєш вулицями Ліпарі. Це не фортеці і не дворики, а люди. Бо коли ти з камерою, очікуєш, що хтось обов'язково пройде перед об'єктивом, махне рукою, скаже щось, тобто зробить кадр про себе. Але тут ні. Місцеві тут дуже добрі, дуже милі, вони в жодному разі не перейдуть попереду кадру, коли бачать, що ти знімаєш. Просто стоять, посміхаються, мабуть, дивуються, що ось ми так от захоплюємося тим побутом, в якому вони живуть. І це неймовірно, бо ці люди – частина картини. Частина цієї тиші, і ніби розуміють, ти знімаєш не пейзаж, ти знімаєш саме їх, але без постановки. Те відчуття, коли підзнімуєш життя міста і ось знімаєш, зараз люди будуть красиво так іти, а люди зупиняються, щоб не зіпсувати кадр, вони ж не розуміють, що вони і є мій кадр, власне. Це дуже мило. І хоч це і не мегаполіс, а всього лише невеличкий острів з маленьким населенням, але дуже круто, що люди тут живуть свідоме життя. І ось сортування сміття просто біля кожної квартирки, біля кожного під'їзду. Це дуже круто і дуже показово. Усі ці баки для сортування не на набережні для туристів. Вони стоять у дворах, у тіні цитрусових дерев. І стоять не для галочки, тут справді сортують. Причому без муніципального терору чи примусу. Просто звичка, побут, норма. Чесно кажучи, коли заходиш вже в якийсь такий 5-й дворик, то вже не розумієш, чи це я тут була, чи ні. Тому що вони якісь такі всі, знаєте, схожі, все в зелені, все так красиво, що ти навіть не розумієш, чи це я вже бачила, чи ні.
Дуже прикольно. А ще на Ліпарі неймовірно багато цитрусових. І це не просто як декор біля входу, а повноцінні дерева з плодами. Стоять просто у дворах, на вулицях, у скверах і найцікавіше – цвітуть і плодоносять одночасно. Що мені дуже подобається в цитрусових, це те, що поки одні плоди дозрівають, то квіти вже цвітуть знову. І від цього аромат просто фантастика. Якщо будете планувати поїздку в якусь теплу країну, де ростуть цитрусові, спробуйте запланувати на березень-квітень. Це такий активний період цвітіння, і аромат від цього просто реально дуже класний. Тому краще один раз спробувати, ніж кілька разів почути від мене. Ліпарі – не мегаполіс. Тут немає тиску швидкості, ніхто не спішить жити, бо просто живе. Це місце, де навіть час здається м'якшим, і ти сам помічаєш, як сповільнюєшся, як перестаєш йти швидко, бо та кому це тут треба? От за це я люблю маленькі містечка, тут все таке спокійне, так тихо, що навіть швидко ходити не хочеться. Та й в міру того, наскільки тут всі і все розслаблено, це, мабуть, навіть неможливо зробити. Це не про лінощі, це про спосіб існування, про свідоме життя, яке не кричить «досягай», а запитує «тобі взагалі добре?». І найкраще це видно не в статистиці, а в деталях. У тому, як люди дбають про простір навколо себе. Не для фотозвіту, а для себе. Це був такий показовий один з епізодів життя людей тут. І кивніть, якщо вважаєте, що це ідеально. І десь у цей момент починаєш помічати, що найбільше враження залишають не архітектурні пам'ятки, не кольори дверей і навіть не цитрусовий аромат, а відчуття. Відчуття, що тут усе зроблено з думкою і з любов'ю. Отже, невеличке враження по місту Ліпарі. Мені воно надзвичайно подобається, тому що тут дуже багато таких от, знаєте, маленьких вуличок, де лише одні місцеві, і особливо тут у них надзвичайно велика кількість різних вазонів, різного озеленення. І якщо ти бачиш якогось місцевого, він обов'язково з тобою привітається, скаже «бонджорно», «чао». А далі Стромболі – наступний ліпарський острів у нашій подорожі. Але, здається, погода має свої плани. Okay, if Stromboli not today, maybe available some tickets to Vulcana. Anyway, the problem is that it's docking for all the islands in any case, because the wind is going to be worst. And this is the situation when the wind going to southeast and also the waves from the same direction. So it's possible that hydrofoils cannot dock on this island. This is the situation of today. So the wind is going to be strong, and this is the period it's very high. Отже, показую. Це, власне, острів Сицилія, і ми сьогодні вранці були ось тут, Мілаццо. Звідти ми поїхали на паромчику до Ліпарі з зупинкою на острові Вулкана. Зараз же ми хотіли із острова Ліпарі дістатися до острова Стромболі. Але у зв'язку з тим, що погана погода, невідомо, чи буде якийсь паромчик навіть завтра і післязавтра теж. Тобто все воно дуже сильно залежить від вітру, який він буде завтра. Тобто, мораль з цього така, що якщо ви будете тут на цих островах, то в жодному разі не лишайте свою останню ніч на якомусь із цих островів, окрім, власне, основного Сицилія. Тому що аеропорти ваші або в Палермо, або в Катанії, і якщо ви раптом лишитеся при поганій погоді десь там, то ви просто пропустите свій рейс. На щастя, пароми до Сицилії ще ходять. Тож квитки купили і маємо трохи часу. А так як час є, треба скористатись ним правильно, тобто смачно. Думали ми, значить, зайти і взяти чогось італійського або навіть сицилійського, але все, що є відкрите, це ось цей ось заклад, тому що є така класна штука в Італії, як називається сієста. І до 14-ї години вони відкриті, а після 14-ї години до 19-ї майже у всіх сієста, і навіть цей заклад закривається буквально через півгодини до вечора. Тож все, що тут є, це піца, але, чесно кажучи, ми і не проти. Правда, не маргарита, але, як нам сказали, що це дуже особлива піца. Enjoy. Пахне круто, пухке тісто. Скоро я буду пухка. Смачно. Дуже соковите. Хоч тісто пухке,
але дуже смачно. Зверху хамон, плюс якийсь соус. Виглядає просто на смак дуже смачно, як, власне, в чому і є особливість піци. Бо без нього ти б не потрапив на Ліпарі, Стромболі і Вулкано. А нам вже час до порту. Паром до Сицилії вже прибув. Тож сідаємо на борт і рушаємо далі. Наступна зупинка – Мілаццо, а звідти пряма дорога до Палермо, почесної столиці Сицилії. Отже, Мілаццо – невелике, спокійне, зовсім не туристичне, але дуже важливе для всього регіону. Тут живе трохи більше 30 тисяч людей, і головна робота – це порт. Бо саме з Мілаццо йдуть усі пароми на Ліпарські острови. Це такий собі транспортний вузол між сушею і морем, через який проходять тисячі туристів, місцевих і постачальників щодня. Стосовно пасажироперевезень, крім того, що він їздить в Палермо, в Катанію, на Еолійські острови, крім цього, уявіть собі, він вас може завести навіть до Неаполя. Це на секундочку 350 кілометрів, в дорозі паром 17,5 годин, але десь приблизно за $120 ви маєте змогу заїхати аж в Неаполь. І хоча більшість просто проїжджає транзитом, саме місто варте хоча б короткої зупинки. Тут є красива довга набережна, старовинний замок на пагорбі, вузькі вулички і невелике кафе, де немає навіть меню англійською. І це завжди добрий знак. Мілаццо – це не must-see, а must-use, бо без нього ти б не потрапив на Ліпарі, Стромболі, Вулкано і всі ці чарівні острови. Але що мені дуже подобається, так це, що тут кілька алей апельсинів, і вони зараз якраз цвітуть, це дуже класно пахне і дуже красиво виглядає. А зараз на залізничний вокзал, щоб добиратися до Палермо. В дорозі це приблизно 3,5 години, і от саме Палермо зустрічає гучно. І що цікавіше, наш готель знаходиться прямо тут. Сюрприз-сюрприз. Так гарно хтось так потягнув якоїсь травички. Це беруші. Тобто отой весь галас, який на вулиці, логічно, що ці беруші тут не просто так готуються. Палермо. Формально столиця Сицилії. Фактично портал в іншу реальність. Тут не працюють правила, які ти знаєш. Світлофори – просто рекомендація. Паркування – де є місце. Чистота – справа філософська. А мафія, ну, вона ніби як у минулому. Але це ніби тут завжди між рядків. Вау! Ще вчора тут була така тусовка, а зараз жодних слідів. Місто зустрічало шумом. Не галасом, не гамором, а саме шумом. Він як фон, що не вимикається. Як музика з сусідської вечірки, де всі співають одночасно і ніхто не попадає в ноти. Ввечері натовпи на вулицях. Пиво в руках, мопеди між столами, дим з грилю, аромат з ринку. Вранці місто вимкнене. Порожні вулиці, зачинені жалюзі, ні душі. Ніби хтось натиснув паузу. Що мене здивувало, що Палермо здавалося просто острівне місто, але воно входить до п'ятірки найбільших міст Італії з населенням 650 тисяч осіб. Палермо – це не місто з листівки. Це сцена з фільму, де в кадрі обов'язково є бабуся з апельсинами, хтось свариться з балкона і за рогом мафіозі в костюмі. Усе це на фоні арабських куполів, нормандських соборів і барокових палаців. Такий архітектурний мікс буває тільки в місцях, де надто часто змінювалися завойовники. Що Сицилія була під владою греків, римлян, арабів і навіть іспанців. І, кожен залишив по куполу, колонаді чи мозаїці, як сувенір. Тому сьогоднішнє Палермо – це архітектурний шведський стіл,
де тобі подають усе і одразу, без вибору, але дивом усе поєднується. Побувавши в Катанії, Ліпарі і ось зараз в Палермо, здається, що найстаріші і найбільш пошарпані фасади якраз тут, в Палермо. І це не випадково, бо Палермо – одне з найбідніших міст Італії. Сицилія загалом є одним із найменш забезпечених регіонів країни. Державні інвестиції в реставрацію обмежені, а більшість старих будівель у приватній власності. Люди просто не мають коштів на оновлення фасадів. Пріоритети не зовнішній вигляд, а виживання у буквальному сенсі. Робота, комунальні платежі, їжа, освіта. Так, попри все, тут люди живуть. І, здається, вони щасливі. Вони сміються, п'ють каву на ходу, кричать на весь квартал, паркуються на пішохідному переході і йдуть вечеряти на площу. Але не весь Палермо виглядає так. Тут є ось такі ось красиві природні та архітектурні речі. А це собор Палермо. Місце, де ти стоїш і не розумієш, що саме дивишся. Там і мозаїка, і готика, і куполи, і навіть трохи іспанських мотивів. Уявіть собі, у Палермо налічується понад 2000 соборів. Але навіть попри це не можна сказати, що місто дуже релігійне. Ще от кажуть, що в Палермо одні з найнижчих цін по Італії. Тож зараз ми це і перевіримо. Пішли. Що ж це за круасани з таким білим кремом? Це рикота. Взагалі рикота в десертах – це популярна штука у Італії, але використання саме в круасанах – це вже сицилійський підхід. Щодо ціни на каву, не зовсім безкоштовна. Наприклад, еспресо у нас €70, капучино $2,50. Це все ще гарна ціна, але не прям як сказали, що дуже дешево. Тепер про круасан. Мені це нагадує заварний крем із сирним смаком. Дуже смачно, дуже класно. Круто придумали. Ну, а що в Палермо складно не знайти центральну головну вулицю? Вона вже є пішохідна, фасади тут реально краще відреставровані, багато різних магазинчиків туристичних з різними принадами, скажімо, і також багато різних кафешок, ресторанчиків, де можна перекусити смачної сицилійської їжі. І від цієї головної вулиці йдуть безліч менших вуличок, які вже йдуть тихіші, як на мене, симпатичніші і точно варті того, щоб ми туди пішли. Тож ходімо. Далі, значить, ми йдемо і раптом наштовхуємось на сицилійську святиню. Не собор, не театр, а ремесло. Отже, килимарство, виготовлення кераміки, колись це була основа економічного і культурного життя міста, тепер скоріше лише культурного, і то з нахилом на туристів, тобто різні сувенірні штучки. Килими такі зараз не те, щоб сильно в моді, але для збереження традицій і щоб передавати з покоління в покоління, як спадок, як пам'ять, як традиція. І також подобається інтер'єр цієї крамниці, ось дерев'яні балки, якісь кам'яні стіни, відчуття, наче ходиш по музею. Палермо – дуже контрастне місто. Але якщо спробувати навести лад у цьому сицилійському безладі, виходить навіть певна структура міста. І його можна поділити на умовно 4 частини, кожна з яких відкриває свої унікальні сторони. Перша – це старе місто з вузькими вуличками, ринками і графіті на фасадах, які вже самі стали частиною архітектури. Це душа Палермо. Стара, колоритна, трішки хаотична, але щира. І багато тут малюнків на фасадах такого релігійного характеру і в своєрідному сицилійському стилі. Друга – культурний центр.
Театр Массімо, собор, площі, музеї, вулички з гучними кафе і барами. Тут Палермо намагається згадати, що колись було аристократичним. Третя – сучасна частина міста. Широкі вулиці, офіси, житлові будинки з кондиціонерами і супермаркети. Тут немає барокових фасадів, зате є життя місцевих. Таке, яким воно є. Ніякого глянцю, зате чесно. І четверта – це порт і прибережна зона. Тут Палермо відкривається зовсім з іншого боку. Море, човни, запах солі, крики чайок і цілком інше повітря. А ще тут відчувається такий специфічний запах риби, і це все тому, що рибалки, які приїжджають, відразу її чистять на місці і продають. Тут Палермо стикається з морем. Але це не курортна набережна з шезлонгами. Це робоча сторона міста. Саме через нього сюди приїздили спеції, тканини, ідеї, а разом із ними всі завойовники, яким не лінь було дістати з Сицилії. В цілому мені набережна в Палермо дуже подобається. Тут з однієї сторони яхти, з іншої сторони пальми і реально широка набережна. Сонце в Сицилії не просто світить, воно реально сліпить. Перегріває мізки і змушує тебе шукати тінь під випадковими пальмами. Але є одна річ, яка реально рятує – Оклі. Одягаєш окуляри і картинка одразу стає контрастнішою, а кольори насиченішими. Є бренди, які не потребують реклами. Окуляри Оклі саме з таких. Але коли в руках класна річ, то хочеться про неї розповісти. Ці лінзи – це технології, які народилися у спорті і випробувані велосипедистами та лижниками. І знаєш, що круто? Оклі – це не лише окуляри. Це ще й одяг для велосипедистів, екіпірування для гірських лиж, рюкзаки, які переживуть будь-які пригоди. Бренд давно відомий у світі, а тепер офіційно представлений і в Україні. Тож, нарешті не треба шукати, оригінал це чи підробка. А для вас маємо промокод на знижку. Він діє в офіційному магазині Оклі в Україні. На відміну від портів Катанії та Мілаццо, порт в Палермо має ще більше різних маршрутів, як от, наприклад, до Риму, до Північної Африки або до острова Сардинія. Але паром тут скоріше повільний транспорт. Літаком швидше і частіше. Місцеві для поїздок до Риму, Мілана чи Наполя найчастіше обирають авіа. Квитки з лоукостами від 20 євро, і за годину ти вже на материку. А от пароми – це для тих, хто має час, або авто, бо найчастіше їх беруть ті, хто їде з автомобілем. І після порту набережна переходить в ось таку ось величезну зелену зону, де відпочивають місцеві. Це Форо Італіко – одне із небагатьох місць у центрі Палермо, де місто раптом замовкає. Тут ніхто нікуди не спішить. Просто лежать на траві, їдять піцу з коробки, вигулюють собак або ганяють м'яч між пальмами. Іноді навіть з'являється хтось із колонкою, бо яка ж Сицилія без музики. І це місце дуже про людей. Жодної пафосної архітектури, жодного музею. Просто трава, простір і трохи моря на горизонті. І, мабуть, саме тому тут так багато місцевих. Бо це не туристичний мас-сі, це мас-чіл. Хай! Коротше, тут величезна кількість фудкортів, а точніше місцевої їжі. І ми довго тримались, чесно, але ігнорувати сицилійську кухню в Палермо – це як приїхати в Париж і не побачити Ейфелеву. Тому пора. Ідемо нарешті дізнатись, що воно таке, ця легендарна сицилійська їжа. Отже, перша страва – це капоната. Це смажені баклажани з родзинками, з горіхами, в кисло-солодкому соусі та ще, я бачу, навіть з оливками. На смак дуже схоже на наші якісь мариновані баклажани. От коли ми маринуємо з різними спеціями, от дуже-дуже схожий смак. Мені подобається.
Ну, а крім сицилійських баклажанів, ми взяли ось таку ось рисову кульку. Це традиційна сицилійська страва. Вона може бути начинена як м'ясом, так і іншими різними штуками по типу моцареллою чи навіть якимось хамоном. До речі, ми взяли такий. Крім цього, ми взяли справжню італійську сицилійську піцу. Вона іде з томатами, анчоусами і, головне, на такому великому товстому тісті. Отже, по смаку це більше нагадує якийсь от пиріжок з фаршем і томатами. І до піци Маргарити в Неаполі йому ще далеко. Тут є отаке от головне правило, що коли ти бачиш пішохідний і бачиш машину, яка їде на тебе, спершу ти її пропускаєш, а потім йдеш. Тому що пішохідний – це не значить, що вони тебе пропустять. Ти маєш почекати і тоді йти. Але йдемо ми у місцину, що знаходиться тут поруч. Парк, здається, звичайний, але ні, це Вілла Джулія. Цей парк був названий на честь дружини віце-короля Іспанії, який на той час керував Сицилією. Це був, до речі, перший парк, який був доступний для всіх, а не тільки для знаті. Тобто, вперше зелену зону створили не для графів чи герцогів, а для людей. І вже тоді, ще до винайдення слова «урбанізм», це був справжній публічний простір. З лавками, алеями, фонтанами і кінню, де можна було сховатися від сицилійського сонця. Тут уже значно затишніше, такі гігантські, просто велетенські дерева і навіть чути спів птахів. Це прикольно. І як бачите, дерево трошки пустило корінчики і так нормально укріпилось. Цей парк – це тиха пауза в шумному Палермо. Тут читають, дрімають, гуляють із дітьми, все просто. І в цьому весь сенс. Трохи пошарпаний, але затишний. Як і саме місто. Не ідеальний, зате живий. Ну тут дуже кайфово, просто погляньте, величезне листя, все так густо. І вже немає того відчуття, що ти десь серед міста, як якісь джунглі. Загалом парк гігантський, чудове рішення, щоб сховатися від літньої спеки або, як мінімум, від шумного міста. Загалом в кожному районі можна відчути атмосферу старого Палермо, але є ще одна важлива частина його спадщини, і це мафія. Вона тривалий час мала вплив на життя міста і, що цікаво, навіть досі має такий вплив. Не так, як у фільмах, і не так, як 30 років тому. І у мене виникло питання, чому мафія відступила? Because in Palermo in the 90s were killed a couple of judges. Falcone and Borsellino, do you know? Were pretty famous. There's a lot of spears named on them. They made maxi process, so they jailed hundreds of mafiosi, whole families. They carried the jail hundreds of mafiosi. It was called maxi process for this reason. Hundreds of people. І після цього почалася справжня війна держави з мафією. З масштабними арештами, новим антикорупційним рухом і протестами по всій Сицилії. З того часу мафія перейшла в тінь. Менше насильства, більше тихого контролю. Замість автоматів – тендери, замість крові – дозволи, корупція, вплив на бізнес. Досі є підприємці, які платять піццо – щомісячну плату за спокій. Але з'явилися і ті, хто більше не боїться. У Палермо є рух «Адіо Піццо», дослівно «Прощавай піццо». Це бізнеси, які публічно відмовилися мати справу з мафією. І, що цікаво, саме їх найчастіше підтримують місцеві. Бо тут усі знають, що мафія – це не екшен, це тінь, яка тягнеться з минулого. Але зараз про неї вже не мовчать. А красиво завершити день вирішили на висоті. Дослівно, на горі в Палермо. Тож план такий. Ловимо автобус, що підкидає нас до підніжжя. А далі ще один. Той, що везе вже серпантином нагору. І тут у нас виникло питання. Чому туди взагалі ходить громадський транспорт? Відповідь проста. Бо це святе місце. На вершині Монте-Пелегріно ніби звичайна скеля. Але для Палермо це більше, ніж просто гора. Тут святилище Святої Розалії. Її ім'я знає кожен місцевий. Вона покровителька міста. І у 17 столітті, коли Палермо охопила чума, саме її мощі винесли і епідемія зупинилась. І навіть якщо ти не віруючий, ця атмосфера щирості і тиші справді чіпляє.
Як би колоритно і цікаво в місті не було, але як тільки його покидаєш, то одразу видихаєш з полегшенням. Знаєш, кажуть, наче тепла пора, ні? Ну, як завжди, вдень спека, а ввечері думаєш, пуховик треба було брати. О ні, я не фанат тягати купу одягу в подорожах, я за універсальні речі, як ось так. Один бобер, який теплий, зручний і стильно виглядає. Якщо ви теж хочете щось стильне і зручне, то ось вам промокод на знижку, він діє в додатку, на сайті і в офлайн-магазинах. Ну і ви знаєте, де шукати посилання. Зараз, коли Палермо як на долоні, я просто дивуюся, як на такому, здавалося б, невеликому острові розмістилось таке гігантське місто. Здавалося б, вершина – це вже кінець маршруту, але на Монте-Пелегріно все тільки починається, бо варто зробити кілька кроків у бік і перед тобою зовсім інша Сицилія. Перейшли на іншу сторону гори, і тут види уже і на море, і на скелі, і навіть на сицилійські полонини. Ми знову в дорозі. Цього разу до Таорміни. Це містечко на пагорбі, звідки Сицилія виглядає як фільм. І не випадково. Сюди приїжджають саме за цим ефектом. Картинка виглядає як заставка на ноутбук. І це відчувається ще з залізничного вокзалу. Це, мабуть, найкрасивіша залізнична станція, яку я коли-небудь бачила. Що колони, ліхтарі, фасади, реально все дотримано, всі стилі. До речі, якщо будете їхати до Таорміни от потягом, то вам обов'язково треба буде сісти далі на автобус, щоб доїхати вже до основної частини міста. До речі, це вже наша третя подорож до Італії. І третій раз нас зустрічає дощ. Саме завдяки цьому Таорміна не просто кам'яне місто на пагорбі, а справжній зелений балкон над морем. Навіть ранньою весною тут усе квітне й зеленіє. Отже, ми прибули на центральну автобусну станцію Таорміни. І перше враження після того, як ми вже проїхалися цими всіми серпантинами, що тут надзвичайно зелено, на відміну від іншої частини Сицилії, тут реально відчувається просто зеленистість в усьому. Таорміна – одне з найвідоміших курортних міст Сицилії. Вона зависла між небом і морем. З одного боку бірюзова затока, з іншого – схили Етни. І десь посередині – тераси, лимони, вулички, старовинні вілли і театри. Як і в Позітано, тут багато заможних туристів – актори, бізнесмени, селебріті. Але Таорміна не про показуху. Тут і носять логотип на всю спину, тут логотип – це сама Таорміна. Тераса з видом, келих вина, спокійна розмова і ніяких понтових селфі. Хоча, звісно, всі їх тут все одно роблять. Таорміна – це найелегантніше і найдорожче місто на Сицилії. Це, скажімо, Сицилія, яка намагається бути трошки Капрі або ж трошки Монако. І якщо вже заговорили про ціни, то ходімо на каву з місцевими смаколиками. Отже, нарешті ми добралися до сицилійського десерту каноло. І що саме цікаве, що в кав'ярні він виглядає як пуста трубочка, без начинки. А вони вже після того, як ти замовив, начиняють його ось цією ось масою, зверху посипають сицилійськими фісташками, тому що їх тут просто надзвичайно велика кількість. І ось виходить така краса. Аліна взяла собі якийсь стандартний пиріг з яблуками, насправді він називається також якось дуже по-особливому. Що ж я затримуюсь, давайте будемо смакувати цю красу. Починаємо. Це дуже хрустка, дуже смачна. Одночасно хрустка, одночасно дуже така ось смачна. Отже, це така в міру тверда, в міру соковита, досить таки повітряна штука з величезною кількістю такого сирного крему. У мене просто повен рот слини, це дуже смачно. Я вперше їм пиріг з яблуками і водночас з абрикосовим варенням. Але це реально дуже смачно, він неймовірно соковитий. Як я вже говорила 100% десь в якомусь випуску, я дуже люблю десерти з якимись фруктами, щоб воно якась була кислинка в цьому фрукті. Коли ми говоримо про італійську атмосферу, до неї дуже часто додаються італійські авто. Вони тут не найновіші і реально дуже шумні, і ще мають такий ось своєрідний запах. Тож, коли ти сидиш на трасі і п'єш своє еспресо, то мусиш любуватися цими всіми звуками і запахами.
З першого погляду Таорміна мені нагадала Ліпарі, але то лише по архітектурі і рельєфу. І якщо в Ліпарі я туристів практично не бачу, ну хіба крім Ярослава, то тут реально всі вулиці заповнені. Але на це є причини. Все ж зараз весна, а отже хороший старт туристичного сезону. То по що їдуть всі ці люди? З відомих місць тут є античний театр, один із найвідоміших античних театрів у світі і, мабуть, один із найфотогенічніших. Навіть зараз для особливих заходів цей театр працює, тут проводять різні концерти і музикальні виступи. Ну і, до речі, це все було збудовано ще в 3 столітті до нашої ери. І, як на мене, збереглось воно дуже-дуже таки добре. І тут мальовничі зелені вулиці з рослинами на балконах. Це все дуже і дуже красиво. Це особливість італійського клімату. Завдяки йому вся Італія така зелена, аж соковита. Але у порівнянні з центральною та північною Італією тут значно менше опадів. Ну і ще одна величезна особливість Сицилії – це її фрукти. Крім гігантських отаких ось лимонів, ще є апельсини. І вони тут не звичайні, а ось такого от червоного кольору. І якщо вже знову повернулися до теми їжі, то ходімо спробуємо ще дечого італійського. Тим паче навіть погода каже, що пора. Отже, замовили ми, здавалося б, начебто тільки піцу, але до цього всього принесли ще закуски. Це у нас форкачча, яку ми смакували ще у випуску минулому з Італії в місті Барі. Це щось по типу піци, але свій там специфічний рецепт з картоплею навіть і ще з чимось. Загалом дуже смачно. Це у нас рисові кульки, це супер сицилійська традиційна їжа і також соуси і хліб. І крім цього, звісно, сама власна піца. І ще така особливість, що якщо Палермо – це більше вулична їжа, стрітфуд, то тут це висока кухня. Тому дуже цікаво порівняти буде ось ці рисові кульки із тими, що ми пробували в Палермо, скоріше як вулична їжа. І почнемо. Вони тут, до речі, вже одразу в якомусь соусі. Поняття не маю, що це за соус, але, не знаю, на смак як морквяний. Вони смачніші. Вони значно менші, тобто якщо там була рисова кулька якась ось така, щоб реально наїстися, то тут це реально як закуска. Тут більше сиру, вона красиво так обсмажена, дуже смачно. От так і можна зробити перше враження про рисові кульки, що вони такі, типу, знаєте, там перекусити і все. А тут це прям реально дуже смачна страва виявляється. Отже, наступна закуска. Це якась томатна штука, дуже густа. Дуже солона, парчена. Можливо, це можна додавати до піци для тих, хто любить більш гостре, парчене. Але воно навіть більш не парчене, як просто такий дуже насичений томатний смак. Думаю, можна до піцки додавати, буде чудово. Я думаю, з хлібом його добре. Або з хлібом, до речі, для чого його тут подали, значить, мабуть, до хліба дійсно. А ще така особлива сицилійська чи то таурмінська річ, що нам кожному в тарілку налили оливкової олії і сказали, що так має бути дуже-дуже смачно. І, власне, піца. Піца у нас таурмінська, тобто якийсь їхній особливий смак. Я беру його так от по-дивному, переношу на свою тарілку. Що у нас тут є? У нас тут є якась салямі, томати, сир і хруста скоринка. Дуже смачна, на томатній основі, дуже соковите, тісто тоненьке. Загалом ідеально піца. Дуже смачна. А як я думаю, величезною особливістю цієї всієї піци є ось такі величезні сицилійські томати. Я впевнений, що вони додають своєї особливості і смаку. І буду я це все діло смакувати з справжньою сицилійською олією. Спершу треба відрізати, вмокнути в олію і ще відрізати кусочок томату. Вона пече на чомусь, дуже смачна, тісто дуже тонке, і це точно одна з кращих піц, які я їв. Якщо чесно, спершу здалося, що нам олії налили якось аж забагато. Але це настільки смачно, що я буду додавати. І, до речі, оливкова олія дуже корисна. Її радять пити десь приблизно 1 столову ложку на день, тому що вона дуже корисна. Зловила себе на думці, що мені смачна не стільки сама піца, хоча вона також не перевершена, скільки скоринка з олією. Це просто щось.
Олія оливкова, вона тут має більш насичений смак, ніж я звикла їсти в Україні або в будь-яких інших сусідніх країнах. Тобто Центральна Європа, в принципі, все те саме, а тут вона в Італії якась особлива. Можливо, саме тому, що вона тут виготовляється, тут вона супер якісна, дотримується всього, чого можна, тому що вона тут, не знаю, довго не зберігається, з якимись особливими рецептами, але в неї тут супер класнючий, насичений смак. Я просто кайфую. Отже, якою запам'яталась нам Таорміна? Красива, як Ліпарі, більш туристична, без сумніву, але зовсім інша. Коротше кажучи, це інша Сицилія. Не бідна, елегантна, з європейським шиком. Та щоб відчути справжню Сицилію, цього замало. Тому ми й об'їхали весь острів у пошуках того, що не потрапляє в листівки. Побут, їжа, люди, деталі, з яких усе і складається. Друзі, на цьому будемо прощатись. Пишіть у коментарях, якою Сицилію побачили ви. Надсилайте відео друзям і, якщо ще не підписані, саме час натиснути підписатися. Побачимось у наступному випуску. Любимо вас і обіймаємо!